Богдані Фаренюк 14. Навчається у Хмельницькій дитячій школі мистецтв. Дівчина зізнається, це вже не перший її конкурс. На це змагання Богдана представила колекцію з 5 моделей. Пошила колекцію, хотілося її десь демонструвати, показати вироби. Надихалась фотографіями з моря, пейзажами морськими. Створювала весь навчальний рік. Усі роботи оцінює професійне журі. Якщо це ми говоримо про колекцію, то має бути відповідність джерелу, вміння працювати з джерелом, тобто підхід не буквально, має бути певне в студента абстрактивне мислення, визначення композиційного центру, робота з кольором, з фактурою. Ювілейні 25 барви Поділля зібрали учасників чи не з усієї країни – від Тернополя і до Харкова. Організатори запевняють, такі конкурси вкрай необхідні для молодого покоління вітчизняних модельєрів. Сьогодні ж тут проходив перший етап дизайнерського змагання. Студентам треба показувати своє творчество, і чим більше вони будуть показувати свої одежди, свої розроблені колекції, тим буде і для них краще. И как бы они будут развиваться, потому что надо видеть и свое, и чужое, чтобы смотреть, на каком же ты уровне, правильно оценивать себя. Ну и вообще конкурсы закаляют студентов. Так званий великий фінал «Барв Поділля 2017» відбудеться 8 червня о 17:00. Відбудеться він у концертній залі «Поділля Центр». Вхід вільний.